На Рівненщині колишній засуджений Російської Федерації намагався пограбувати кафе. Але його працівниця не розгубилась і вдарила зловмисника пляшкою по голові. Інцидент стався у місті Дубно. Ввечері до магазину кафетерію зайшов нетверезий відвідувач. Погрожуючи ножем продавчині, почав вимагати гроші та горілку. До 26-річної працівниці даного закладу Ольги підійшов відвідувач кафе. Старший чоловік, невідома для неї особа, та погрожуючи кухонним ножем, вимагав у неї надати йому дві пляшки горілки та всю касу даного закладу. Ольга, недовго думаючи, надала даній особі пляшку горілки та другою пляшкою зненацька нанесла йому удар по голові. Внаслідок чого даний чоловік втратив свідомість. Жінка викликала правоохоронців. Коли вони приїхали, зловмисник ще й досі лежав без свідомості. Людину привели до тями і забрали у міський відділ міліції. Зловмисником виявився 64-річний громадянин Росії, який півжиття просидів за злочини у в'язниці. Уродженець Дубенського району, громадянин Російської Федерації Василь. З його слів, він 36 років просидів у місцях позбавлення волі в Російській Федерації та у 2013 році повернувся до Дубенського району, де і проживав на даний час. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 187 «Розбій». На даний час зловмисника затримано, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Тепер уродженцю Дубенщини доведеться відсидіти за ґратами і в Україні. Щоправда, остаточне слово буде за судом.